7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Трьох наших захисників поранено внаслідок ворожих обстрілів на Донбасі минулої доби. Окупанти гатили з заборонених мінськими домовленостями мінометів 82-го калібру, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Найбільше ворожих обстрілів зафіксували поблизу Новоселівки, Авдіївки, Новотроїцького та Старогнатівки. Українські бійці на обстріли відповідали вогнем. Житомирщина знову у вогні. Одразу після локалізації лісових пожеж спалахнула нова. Масштаби загрозливі. До гасіння вже залучили авіацію. Працює півсотні працівників лісової охорони, 25 рятувальників та понад 10 одиниць техніки. Нагадаю, пожежі на території Житомирщини тривають уже тиждень. Вони охопили понад 4 тисячі гектарів. В Україні за добу виявили 578 нових випадків зараження COVID-19. Це найбільше від початку епідемії. Загалом в Україні 7170 інфікованих, 187 померли, 5000 одужали. Найвищі показники захворюваності на Буковині, у Києві та на Прикарпатті. Спалах коронавірусу в обласній лікарні Рівного. Занедужали одразу 70 медиків. Як сталося, що медичний заклад став осередком інфекції, розкаже Сніжана Сидорук. Головний осередок зараження знаходиться ось цьому медзакладі Рівного. Це обласна клінічна лікарня. У ній не приймають хворих з коронавірусною інфекцією. Але саме тут найбільша кількість інфікованих медиків. Виявлено 74 інфікованих медичних працівників. З них 16 лікарів. З медичних працівників ушпитовано 8 пацієнтів. У більшості медиків коронавірус безсимптомний, тож вони на самоізоляції вдома. 40 пацієнтів, які контактували з ними, уже протестовані. Позитивні результати у третини. Найбільше інфікованих у лор-відділенні, реанімації, хірургії та травматології. Весь той корпус, в числі, він з 5 поверхів, і всі відділення, які знаходяться там, зараз закриті. Пацієнти ПЛР обстежені, і хто не має носійства, пацієнти переведені в інший, так званий чистий хірургічний корпус. Зараз обласна лікарня працює в режимі екстреної допомоги. Щодня тут працює приблизно 300 людей, а загалом у медзакладі майже 1700 працівників. Усіх не тестуватимуть, кажуть чиновники, лише тих, хто був в контакті з хворими або має симптоми. А ще в лікарні шукають першого пацієнта. Перший пацієнт, можливо, і хворий, який був виявлений, це відділення ортопедії, травматології і вертебрології, де пацієнт, ну, один з пацієнтів, там захворів перший лікар. Встановити причину такого спалаху серед медперсоналу має і спеціальна комісія. Сам факт спалаху вже говорить про порушення протиепідемічного режиму в лікарнях. Але конкретні формулювання щодо тих порушень будуть при закінченні епідеміологічного розслідування. Завершити розслідування планують наступного тижня. Рівненщина на 5-му місці за кількістю хворих на коронавірус. Підтверджених випадків уже понад 400. Чверть інфікованих – саме медики. Сніжана Сидорук, Микола Веселюк, новини телеканал «Інтер», Рівне. До України повернулися 20 лікарів-добровольців, які допомагали рятувати хворих на коронавірус в Італії. І вивчали італійський досвід протидії хворобі. Працювали українці 3 тижні. Як зазначили після повернення, саме карантин – головна зброя проти COVID-19. Відтепер лікарі проведуть 2 тижні в обсервації. Закриті кордони – це шанс для вітчизняного туризму. І на цей шанс дуже сподіваються багато бізнесів в Україні. Готельєри, ресторатори, екскурсоводи. Наші кореспонденти побували у 2 популярних туристичних куточках України – Карпатах і Одесі. І дізналися, коли і з чим там чекають на гостей. У цю пору року по Одесі вже мали б гуляти натовпи туристів. Та зараз Дерибасівська порожня. Олексій Пеклун, керуючий готелем у центрі Одеси. Наразі готель не працює, та гостей все ж чекають. У травні-червні ціни знизили на чверть, розуміють, іноземці не приїдуть, тож розраховують на вітчизняного туриста. Хороший сценарій, що границі закриті, і українці захочуть відпочити в Україні, і тоді ціни взлетять до небес. Но є опасення, що у людей немає достатньо запасів грошей, щоб вони сьогодні відпочивали. Багато людей вважають, що вже вдосталь не відпочивалися під час карантину, тож літом працюватимуть наповну. Тому популярнішими будуть тури вихідного дня на березі моря. Є потребність у людей, які мають гроші, але не мають можливості
сейчас поехать отдыхать за границей, они снимают коттеджи, небольшие мини-отели для семьи, для своих друзей. Адаптовываются до новых реалий и экскурсоводы, и вже розробляють маршрути Одесою для внутрішнього туриста. Чим більше людей сюди приїде з різних міст України, тим більше людей її повезуть цю культуру далі у свої міста, і це дуже важливо. Яремче – ще один туристичний центр України. Його візитівка – водоспад Пробій. Тут, як і на Одеському привозі, люблять фотографуватися туристи. Та вже більше місяця рядами сувенірного ринку гуляє хіба що вітер. Навіть руки не доходили. З молотком у руках і на драбині нас зустрічає власник кафе пан Василь. Отак і несемо трати. Такий плачу пенсійний фонд за людей, а за свій рахунок люди вдома. Поварі, офіціанти. Якщо до липня не вдасться запустити бізнес, братиме кредит або ж закриється. На карантині в Яремчі всі готелі, бази відпочинку та приватні садиби. Сусідня Верховина. Зазвичай на травневі свята тут аншлаг. Зараз порожньо, але деякі садиби працюють, бо в горах чимало родин пересиджують карантин. Олена та Святослав з Броварів. У Карпати приїхали разом з двома дітьми. Планують тут бути до закінчення карантину. В квартирі не... Ну, тут цікавіше, тут веселіше, тут є чим займатися, тут є на що дивитися, природа. Верховинці сповнені оптимізму, на відміну від своїх сусідів із Яремчі. На туристичний бум чекають у серпні, як і одесити. Ті кажуть, уже пережили серйозну кризу у 2014-му, коли почалася війна, отже і зараз виживуть. Андрій Анастасов, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, Ігор Міханошин, телеканал «Інтер». За кордоном на лікуванні від коронавірусу перебуває 161 українець. Про це повідомили в МЗС. Найбільше наших співвітчизників захворіло в Італії. Також недужі є у Греції, Іспанії, Швеції, Чехії, Німеччині та інших країнах. Загалом у світі від початку епідемії зафіксовано понад 2 700 000 інфікованих. Померли понад 190 тисяч, одужали 739 тисяч людей. Сумне лідерство за кількістю хворих тримають Сполучені Штати. За ними йдуть Іспанія, Італія, Франція та Німеччина. У мережі шириться творчий флешмоб. Дітлахи з усього світу малюють, чого їм найбільше бракує під час карантину. Тренд прижився у США, Японії, Шрі-Ланці, Німеччині та ще багатьох країнах. Що зображають? Дивіться. Багато вільного часу, утім, обмаль можливостей. У світі набуває популярності новий флешмоб, пов'язаний з карантином. Дітлахи зображують найцінніше, чого позбулися через пандемію коронавірусу. 10-річна Сара із США поділилася наболілим. Найбільше сумує за походами в кафе, куди раніше частенько навідувалася з родиною посмаколики. Тож, як символ сімейного затишку, відтворила на папері картоплю фрі та солодкі напої. На моєму малюнку – заклади швидкого харчування. Для мене це згадка про теплі часи. А ще маленькі митці зображують, як сумують за друзями, улюбленими гуртками та родиною. Учасники флешмобу переконують, узяти участь легко. Це не потребує багато часу і дуже весело. Я намалювала, як раніше спілкувалася з друзями. Зараз мені цього бракує найбільше. Ця акція мені дуже сподобалася, адже під час пандемії розваг вкрай мало. Мені про флешмоб розповіли батьки. Я вирішив зобразити дідуся та бабусю. Дуже за ними сумую. Творчість дозволяє мені згаяти час до зустрічі з ними. Карантин став випробуванням не лише для дітлахів. Мартін Джуб – багатодітний батько із США. У нього 10 дітей. Чоловік каже, карантинне життя його малече швидко набридло. Тож родина вимушена шукати нові захоплення. Спершу пензля опанували старші діти, згодом до справи взялися й молодші. Усю творчість після пандемії родина планує розмістити у вітальні, як пам'ять про пережиті складні часи. Наше життя надто змінилося, оскільки молодші були в яслах або в школі, а зараз усі 10 дітей днями сидять удома. І придумати для всіх цікаве заняття непросто. Добре, що ми дізналися про такий флешмоб. Тепер дітям весело, а в нас є час перепочити. Митці подейкують, що кризові моменти в історії людства часто стають каталізаторами культурних процесів. Крім того, дитячу забавку схвалюють і медики. Адже робота пензлем розвиває уяву, координацію рухів, зорову та рухову пам'ять. Тарас Пилипець, новини, телеканал «Інтер». І поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.